Пане Юрію, от сьогоднішня новина. Як ви її сприйняли? Це для вас позитивна, хороша, святкова, ну так, в лапках, скажімо, новина чи ні? Ну, судячи з вашої усмішки, ви ж розумієте, так, що це хороша новина не лише для Збройних сил, для повітряних сил, а для всього українського народу, та й не тільки для українського, і для Європи, тому що сильна Україна, сильний кордон такий, буферна зона, як можна так навіть сказати, так, між Європою та Росією. Не хочеться говорити, що це буферна, бо ми частина європейської спільноти, це вже прописано у всіх законодавчих чи наших документах. Так, тому сильна Україна – це дійсно сильний цивілізований світ, і це всі прекрасно розуміють. Для сильної країни потрібна сучасна зброя в достатній кількості. ЗРК «Петріот» – це не щось таке, що отак от звалилось нам на голову ні з того, ні з цього. Це, зрештою, комплекс, який давно був уже у планах, так, отримання в повітряні сили. І це було прописано у багатьох документах, бачення повітряних сил моделі до 2035 року. Це була візія повітряних сил, в якій... Це візія, це саме слово означає бачення, так, модель самого виду нашого, так, це і авіація, і ЗРВ, і інші підрозділи, якими вони мають бути до 2035 року, щоб відповідати усім стандартам НАТО, стандартам, от, власне, сучасних збройних сил, які здатні захистити цю територію України, яка є сьогодні нашою, так, включаючи і Крим, та інші окуповані території. Там йшлося про перехід України на системи нові західних зразків, зокрема, або ж на створення українського ЗРК, українського вітчизняного виробництва. Знаємо, що були там потуги деяких підприємств, і КПЛУ чи Південне пропонували деякі розробки. Ну, це лише були пропозиції, так, жодного там якогось експортного зразка і нічого немає. Тому зрозуміло, що перевага, і тим більше в наших умовах, це все ж таки західні системи, потужні західні системи, такі як Петріот, такі як Самфті, можливо, це не лише системи, які збивають здатні аеродинамічні цілі, але і балістичні цілі. І такий сучасний комплекс був вже в тій візії прописаний, що ну, разом із літаками, зрозуміло, багатоцільовими, так, що це наше бачення до 2035 року. Ну, як бачите, війна прискорила цей процес. І ніхто ще і подумати не міг, що Україна, ну, у 18-му році, мені здається, що Україна вже зараз має перспективу отримання таких систем, найкращих систем у світі. І для нас це, зрозуміло, великий крок уперед, тому що ми вже маємо на озброєнні, прийнято на озброєння. Так, їх мало, але вони є, і вони будуть постачатись надалі. АСТ та НАСАМС – це комплекси, які мають до 40 кілометрів дальності, які вже знищують російські крилаті ракети. Хотілося б ще і літаки, щоб попали у їх радіус дії, щоб взагалі довести, ну, їхню корисність для нас і так далі. Власне, Петріот – це комплекс вже до 150 кілометрів. Його постановка на озброєння, ну, хай це буде навіть небагато для початку, зрозуміло, що нам не дадуть, не перекриють одразу всі потреби цим комплексом, достатню кількість, мені вважаю, батарей, але навіть кілька таких батарей могли б суттєво посилити спроможності повітряних сил на певних загрозливих напрямках і відігнати подалі від українських кордонів російську авіацію. Пане Юрію, просто для наших слухачів от тему, про яку зараз скажу, означу так курсивом, що ми почули, і щоб вони теж звертали увагу в аналізі експертів на це, що такий намір, таке бачення було зафіксовано в наших стратегічних документах у 2018 році, і ви кажете, що, ну, певні розробки як ідеї пропонувалися українським оборонпромом, але вони ще не були зразками, які можна напряму використовувати. З 2018 до 2022 року, ну, пройшло певна кількість часу. Можливо, 4 роки це і недостатньо для того, аби розробити дуже високотехнологічне озброєння, але, ну, це достатньо для того, аби уже працювати. І тому, ну, це не дорікання з мого боку як журналіста, але принаймні запитання і такий натяк, так би мовити, що існує суспільний запит на те, що оборонпром має працювати, а ми знаємо, що він багато чого таки вміє. Ми це побачили під час оцих місяців так само. А що вміє Петріот? І, ну, чи суттєво щось зміниться, якщо ми отримаємо, ну,
певну кількість такого озброєння зараз і як швидко може змінитися? Чи це, ну, за вашою оцінкою, більше такий політичний жест зараз дуже важливий для України? Ну, що, власне, вміє Петріот? Я вже озвучив, зрештою, що він вміє. Це один з найкращих систем, І є ті модифікації, яка нам би підійшла найкраще, це та, що саме може перехоплювати балістичні цілі. Це дійсно було б дуже корисно. І його далекобійність. Зрозуміло, що якщо ми розміщуємо на певному кордоні, ну, скажімо, там на півночі України, так, розміщуємо ці комплекси, ну, і вже літаки, зрозуміло, що не зможуть підлітати в зону ураження і будуть діяти. Вони і так діють дистанційно, але ворог буде розуміти, що є така система в Україні, і це вони будуть робити корективи в своїй роботі. Ну, відповідно, не підлітати ближче. Зрозуміло, що такі комплекси навіть на тій ж самій передовій, де діє тактична авіація, ну, це вже, можливо, так, забігання наперед, так, але, ну, могли б теж бути дуже корисними, так, тому що ми бачимо вчора серйозну інтенсивність бойових дій саме на Донецькому напрямку. Я маю на увазі і авіаційну активність ворога. Там спостерігались кілька десятків літаків вчора, які завдавали ударів по наших позиціях. Тому система протиповітряної оборони потужна і на передній лінії, беручи до уваги і ППО сухопутних військ, і повітряних сил, повинна бути теж потужною, тому що підтримка наземних військ з повітря і прикриття, повітряне прикриття, це теж надзвичайно важливі речі, без яких не можна обійтись в сучасному бою. Пане Юрію, ну тут іще раз висловлю і на інше надію, якщо вже президент Зеленський особисто вирушив до Сполучених Штатів, а ми розуміємо, що він вміє бути неймовірно переконливим навіть по електронному зв'язку, то хочеться вірити, що, ну, бодай розпочнуться перемовини, чи якось просунуться суттєво не тільки про Петріоти, а й про інше, що нам необхідно, в тому числі і про авіацію, про яку ви зараз говорите. Але поки що це залишається ще за дужками, офіційних повідомлень, принаймні, про це немає, але є загрози з боку Росії, які так само і офіційними особами теж констатуються. Я попрошу вас трішки зосередитися на них, слідом за прем'єр-міністром. Росія хоче до Нового року залишити українців без світла. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що Україна готується до нових атак. Він зазначив, що Росія може найближчим часом знову атакувати енергетичні об'єкти України, аби українці зустріли 2023 рік та Різдво у темряві. Пане Юрію, наскільки досяжна для росіян ця ціль, на ваш погляд, за вашою оцінкою, і як нам слід читати ці попередження? Ну, наскільки досяжна ціль, залежить не лише від повітряних сил, а й від підтримки Заходу і від наших енергетиків, які роблять подекуди дива, так, і роблять 24/7, відновлюють енергетику. Тому що шкода, яка вже завдана, вже розуміємо, так, що відключення йдуть по багатьох регіонах України, і це потребує певного часу на відновлення. І то, що ворог буде бити й далі, тут жодних сумнівів немає. Але ви ж бачите, що і результати роботи протиповітряної оборони доволі таки ефективні. Можна лише собі уявити, що було б, якби от більше половини цих ракет потрапляло, власне, в ті наші підстанції, інші об'єкти інфраструктури. Тому готуватися до якихось сценаріїв, зрозуміло, потрібно. План А, план Б, план С. Але будемо сподіватися, що найлегший план А для нас буде посиленим, так, що ми будемо все ж таки і надалі відбивати той повітряний тероризм. Як ми це робимо кожного разу, ви бачите, що результати ми публікуємо на нашій сторінці. І я думаю, що люди, які теж сьогодні стоять на передовій, і пілоти в кабінах літаків, і зенітники наші, розуміють усю відповідальність і роблять, ну, усе можливе і неможливе для того, щоб захистити український народ. Ну, а темрява, ну, якщо, бачите, ми вже починаємо теж звикати до тих і віялових відключень, і до всі люди з розумінням відносяться і розуміють, що зламати Україну, ну, неможливо. Ну, якщо навіть і буде якісь там трішки темряви, так, в новорічну ніч, ну, нехай ми трішки свічки запалимо та й зустрінемо його, сподіваюсь, переможний для нас цей рік.
Ну, як мінімум, нас буде підтримувати і гріти душу те, що день точно уже стає довшим, тому що фактично зараз ось це зимове сонцестояння, коли найкоротші дні і найбільше темряве, а там уже і природа точно вже на нашому боці, на боці нашого виживання і вистоювання. Пане Юрію, а скажіть, будь ласка, от робили військові аналітику і енергетики, управлінці, що більше завдало шкоди українській енергетиці – ракети чи шахеди? Ну, тут риторичне питання. Звичайно, мається на увазі так ракети, так? Тому що ракети – це потужна зброя. Ви бачите, в якій кількості їх випускають. Ракета 400 кілограм – бойова частина. Так, ну, якщо беремо в середньому, це калібр Х-101, 400-450 кілограмів. Шахед – це 136-та модель шахеда, це до 40, ну там може бути менше. Чим більше вибухівки, тим менше він летить, зрозуміло, що маса збільшується. Ну і шахед 131, там взагалі там, до 15 кілограмів, це теж, ну фактично це снаряд, як артилерійський снаряд летить з крилами і мотором, так, і з GPS-навігацією, який є, зрештою, високоточним. То треба розуміти, що зброя таки високоточна, дрони камікадзе, тому і несе таку загрозу. І теж, ну, навіть якщо той ж самий артилерійський снаряд, баражуючий боєприпас в даному випадку, потрапляє десь під станцію, ну створюється відповідно так, вибух, йде пошкодження. Але якщо це ракета, і у такій кількості, які випускають ракети, ви ж бачите, що шахеди в рази менше. Але є, ну, от з шахедами менш рівний результат їхнього відбивання. Наприклад, передостання атака на Київщину, і Київ була повністю відбита, так, але водночас там на Одещину до того за кілька днів. Ми розуміємо, що третина шахедів долетіла до своїх цілей, і це викликало відключення регіону, ну, фактично на два дні від електроенергії, що було досить дошкульним і, ну, таким вражаючим. Тому от я і запитую, виявляється, що більшої шкоди, ну чи серйозної шкоди, можуть завдавати і навіть відносно слабкіше озброєння, але воно виявляється досить таким ефективним в руках ворога. Ну, бачите, за дронами камікадзе це теж вже майбутнє, тому що це озброєння все ширше і ширше зараз застосовується, використовується, його розробляють дедалі більше, навіть той ж самий Іран, ви ж бачите, яка лінійка у нього є. Так, Росія теж має свої БПЛА такого типу, ну не такі вже руйнівні вони, але вони їх мають. І в Україні теж зрозуміло, що потрібно, і ми знаємо, що це вже є в Україні, розробляти такі БПЛА, які летять далеко, б'ють точно. І тут мова вже має йти про масове виготовлення і масове застосування таких БПЛА, ну, на певних напрямках, скажімо так, тому що, як кажуть, війна артилерії переростає у війну дронів. От, власне, ми не маємо пасти задніх, і всі наші, думаю, західні технології повинні бути в Україні сьогодні доступні для наших конструкторів, розробників, які б могли робити свій вітчизняний продукт, так, нехай там західними запчастинами, чого на сьогоднішній день немає у Росії, тому що якщо ж і 9-й пакет санкцій зараз запрацює, і він буде виконуватись, саме головне ключове питання – виконуватись, щоб Росія не отримала товари подвійного призначення і не могла створювати знаряддя для вбивства. Дякую дуже вам, пане Юрію. Сподіваюся, все так і буде. Сподіваюся, що крім таких дронів, які можуть сягати кудись далеко до військових цілей на території Російської Федерації, щоб зупиняти літаки, зупиняти ракети, які спрямовані на Україну, що з'являться іще і якісь такі безпілотники-перехоплювачі, які будуть захищати українське небо. Але це вже така мрія від цивільного, яка, я сподіваюся, справдиться і в реальності теж досить скоро. Вірю, що подібне розробляється, і вірю, що подібне скоро в українському небі з'явиться. Спасибі вам, Юрій Ігнат був на прямому зв'язку із нами, речник командування повітряних сил Збройних сил України.